Поїхали. Лежучи на чорному матрасі і побиваючи бензин, я люблю дивитися MBU TV. Вам теж рекомендую. Бензин не пийте, а дивіться нормальні відоси. Україномовні бажано. А мені цікаво, що скажуть діти? Україна понад усе! Заходьте і дивіться супермодні, суперсучасні відео! І ставте лайки, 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 лайки! Ми вас чекаємо! А мені цікаво, що скаже автор цього відео? Я як автор цього відео скажу, що підписуйтесь на наш канал, тому що в нас суто україномовні, прикольні, нормальні люди. Підписуйтесь під наш канал, діти кажуть правду! Після україномовного відео, це дискотека века було, звісно, що... Звісно, так.